То-то-то-то-то-то. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Syrup.ua і ми продовжуємо грати у гру під назвою Примара Френка Стоуна. Це у нас уже буде 5-та серія. Минулого разу ми зупинилися на тому, що знайшли місце, де він зберігав частини тіл своїх жертв. І це було дуже-дуже моторошно. Ну що ж, давай подивимося, що буде відбуватися далі. Мені цікаво, коли ми саме натрапимо на цього Френка Стоуна, тому що ці моменти в грі точно будуть. Але коли саме це настане, це прям дуже цікаво. Ну що ж, ми тут все з тобою в цій кімнаті обдивилися, більше тут нічого цікавого знайти ми не знайдемо, тож давай спускатися в цей люк. Але ти чуєш? Там відбуваються якісь досить дивні звуки. Вона забрала з собою банку з рукою? Может, побудем снаружи, подождем Роберта? Так, що це? Удар током? А це не передвинеш? А чи потрібно це передвигати? Ну, давай запитаємо передвигати, тому що... Ее точно можно двигать? Без кадра я отсюда не уйду. Да, но это улика. Никто не докажет, что мы знали об этом во время съемок. Правдоподобное отрицание, чувак. Не уверен насчет термина. Ну, я точно не проболтаюсь. Ну, хоч не Ты голову кое-что забрав. упускаешь. Любопытно. Ты прям помешалась на своем фильме о Фрэнке Стоуне с тех пор, как узнала о нем. И? И то, что это уже будто не наш фильм, а только твой. Мы вместе работаем над фильмом. У меня ощущение, что вместе мы вообще не бываем. Наедине друг с другом. Хайме, Every time I turn around, there you are with Robert. I can't seem to get a second alone with you. Угу. сейчас мы одни. Да, все, о чем я могу думать, ты и Роберт. Хайме, Сцены ревнощів? Мне нравится тусить с тобой. И вместе снимать фильм тоже. Но меня бесит твоя ревность. Прости. Мне такого не надо. И если так будет продолжаться, то... Тогда это конец. Конец? Ось воно. В смысле конец? В смысле, было весело и все такое, но хватит. Все ж таки Роберт їй сподобався, і вона тепер починає плигати на іншу гілку, скажімо так. І що він тут хоче? Я хочу, щоб у нас все наладилося, ага. Я не збираюсь тебе переконувати. Мрачно. Так, ну давай з надією скажемо. Крис, я знаю, что есть проблема. Прости, если я был слегка нервный. Просто, знаю, я хочу, чтобы у нас все наладилось, пойми. Все получится. Мені здається, що їй ці соплі не сподобаються, так? А ні, дивися, вона вдячна нам за розуміння. Угу. Ми вирішили залишитися скрізь. Тобто, якщо б ми відповіли інакше, то тоді ми б типу з нею Ну розсталися. Подождем снаружи? Иди. Я скоро буду. Обещаю. Не заставляй меня ревновать Я к на отрезанной чомусь руке. Задумався. А мне стоит ревновать тебя к руке? Фу. Задумався насчет того, що це прикинь, якщо отак от по частинам тіла зібрати назад не Френка Стоуна, а Франкенштейна яку. Якщо він по частинам себе буде збирати, як мумія. Це буде до... Це що таке? Дивися. Так, невже я був правий? Невже він зараз візьме всі частини цих тіл і... Ні-ні-ні, щось воно якось дуже жахливо все це виглядає. Что? Не знаю. Камерою робиться щось не то, так? Ух ти ж йомий.
Оце ж скач починається. Ну я і казав, так, що, мабуть, саме з цього моменту і почнеться екшн. Ти подивися, дійсно всі ці частини тіла наче об'єднуються в одне. Це що зараз я... Ого, ти подивися. Без нижньої щелепи, так? Це Френк Стоун. А і що робити? Невже він зараз на нас накинеться? Что такое? Ти подивися, він... Йо-моє! Він що, зараз забере Кріс? Так, а що робити? Що робити? Як мені зупинити це все? Ну, Хайме, давай роби щось. Ти подивися, це ось він. Так, хвилиночку. Ні, давай ось сюди, нам треба якось врятувати Кріс. Ух ти ж є. Так, ні. Він що? Він розрізав Хайме? Добре, ми загинули. Я зараз трохи в шоці. Це дійсно відбулося? Якось все йшло так спокійно, нічого взагалі такого не могло, навіть натяку не було на щось таке. І ми з тобою в кінці 5-ї глави втратили Хайму. Може переграти? Чи ні? Чи ми з тобою все ж таки будемо притримуватися нашого плану не перегравати сцени? Ничего не вижу. 6-та глава. Говорю же, дверь это дохлый номер. Что бы там ни было, она Так. дорожит этим, А поэтому и Кріс, запрятала вона також наглухо. загинула? Думаю, нужно лишь решить головоломку. Тут Ну, тут- пустое гнездо. Чего-то явно не хватает для полной картины. Ну так, я також казав, що тут прям не Окей. вистачає однієї Допустим, якоїсь мы пойдем частини. рыскать в поисках пропавшего цилиндра или чего-то в этом духе. Даже если найдем его, как найти полное решение? Может, где-то здесь в Атриуме есть еще какие-то подсказки? А зачем вообще оставлять подсказки к хитроумной двери у всех на виду? Буквально перед самой дверью. Ну, может... Що? Він рукою туди поліз? Отлично. А це вже Не думал, цікаво. что у меня получится. Как-то Це подозрительно. ми відчинили якісь двері з тобою. Ну, те, що це підозріло, я згоден з Ліндою. Так, обшукати верхній поверх. Давай, підемо туди. Ну, ми так і хотіли сюди піднятися, так, але там Лінда почала розпитувати за плівку, і ми піднятися сюди не змогли. Окей. Давай, ось так. Сюди. Ну, поки що я тут нічого не бачу такого прям цікавого. І тут нічого не світиться, тож... А, ось, тут є якась... Що це у нас? Ні, це не то. Тут є якісь записи, я так розумію. Що це у нас? Какая-то дорогая прям. Аукціонний дім. Рахунок, Августина Лібер. Ага. Це у нас маєток і все таке. Там, де ми зараз знаходимося з тобою, Августина віддала великі гроші за якісь там предмети. А це дивися, це ж в журналі саме ось цей завод. І тут про привид Френка Стоуна. Наче вона навмисне залишила всі ці речі тут. А ще одна лялька, до речі. Ух ти. Легіон. Дружба на крові. Окей. Береження. Добре. Більше я тут нічого не бачу. Не треба там поговорити з кимось, чи ми можемо піти далі? А, ось що воно. Ключ. Ми знайшли з тобою ключ. Есть одна мудрость про ключи. Есть ключ, значит, есть замок. Сама придумала, Мэдди. Ну так. Логічна логіка.
але знайти, що можна відкрити цим ключем. А що він тут відкриває? Ми начебто не знаходили з тобою якихось таких дверей, які були зачинені на ключ. Ну, наче я не пам'ятаю такого. Вікно було. Двері. А, може сюди Что-то треба це? настолько странное точно важно. Откроется? Чогось не вистачає, а сюди не треба було ключ Щось він в руках тримає. Щось тримає в руках. Цікаво, що ж йому треба покласти в руку. Ну це ми з тобою читали, тут ми були. Мабуть, треба йти на перший поверх. Хоч чомусь мені здається, що на першому поверсі там може бути якась кімната, якою можна відкрити цим ключем. Давай подивимось. А, була ж двері, так? Десь була двері, яка була зачинена. Не тут? Не в цій кімнаті? Ні, тут не було такого нічого. Я вже трохи і підзабувся. Давненько ми тут з тобою не ходили ніде. Тут нічого такого немає. Що, повернутися назад я не можу, так? Тож, цим ключем щось відкривається, але не тут. Може це не від дверей? Може якась шафка відкривається саме цим ключем? Або ж таємна якась... Ну, типу сейфа? Не знаю. Продивитися, ні. Ми тут з собою нічого не можемо знайти, тож, мабуть, треба повертатися на другий поверх. Давай піднімемося на другий поверх і там пошукаємо ще якісь штуки. Шкода, що немає ніяких підказок, де можна було б використати цей ключ. Ага, ось воно що. Ну добре, давай відкриємо. Чего-то не хватает. А тут треба щось поставити, дивися. Він розбиває молотком щось. Чогось знайдіть недостаючі частини діорами. А що тут не можна... О! Цікаво, чи можна туди поставити цю статуетку? А, ні, вона іншої форми. Іншої форми. Ну окей. А що туди можна такого поставити такої ж форми, як ота дірка там? На третьому поверсі щось було? На третьому, на першому поверсі ми з тобою наче нічого такого не знаходимо. Загадки досить цікаві. Так, що тут може бути таке? Такої ж самої форми. Келихи. Так, тут записи були. Журнали. Там лялька була. І все, так? То що, на третьому поверсі немає нічого такого? А це вже цікаво. Повертаємося знову на перший поверх. Ну, на другому поверсі я нічого такого не знайшов. Тут можна було поставити. Вистрибнути з вікна не можна. Хоча... Ну я не думаю, що нам треба з тобою взяти... Ні, тут ми просто дивимося фігурки. О, тут кішка є якась, але з нею взаємодіяти ми не можемо. Це ж таки, мабуть, десь на першому поверсі щось повинно бути таке. Може підсвічник якийсь? Ні? Не підійде? Картина, де ми з тобою вже брали. В ту кімнату повернутися не можна. Тут ми з тобою вже дивилися. Чем-то напоминает устройство стиральной машины. Но вряд ли это она и есть. Та навряд чи, тому що там машина пов'язана з малюнки креслення з машиною часу, чи щось таке там пов'язано. Так, не можна там відкрити нічого. Тут також нічого не можна відкрити. А ось це дерево, чекай. А ты идешь со мной. Так, у нього ж схожа ось така штука внизу, все. Добре, ми знайшли з тобою предмет, який потрібно поставити ось туди, де ми відкрили ключем.
В діораму треба поставити. І можливо ми знайдемо якийсь предмет. Ти диви, як Стен сюди перемістився швидко. Ну ти красавчик. Так, добре. Ставимо сюди дерево. Ух ти ж ти. А ось дивися, молот. Какой-то молоток. Його треба Кажется, он от поставити. той статуи мелкого дружочка. Угу. Де з бензопилкою? Ну все. Ми з тобою зараз ставимо його сюди. Деревенщина и молоток снова вместе. А ось і недостающа Итак, часть. пора открыть ворота. Цікаво. Все, давай її поставимо ось туди. Але тепер треба код. Малюнки. Какая там же ж награда різні скрывается за малюнки. этой дверью? И хочу ли я это знать? І Может, яка дело в ввести узоре, правильну но это черт комбінацію. ногу сломит. Или голову. Так, Много голов. маєток, павук, а тут що у нас? Молот. Ну дивися, якщо подивитися так, то у нас тут є молот. Какая-то гравировка. Ось, бачиш? Тут нарисований молот. Тут у нас були черепа, так? Спочатку ми черепа знайшли, потім був молот, а потім щось іще. Ну давай спробуємо поставити так, як там було. На першу. Тут же ж можна так покрутити? Череп нам не потрібен. Ага, у нас тут лише маєток. Ні-ні-ні, ось тут де павук, тут не павук повинен бути. Дерево. Ось так, і молот. Фух, Досить швидко Вот так, відкрили. Я думав, будемо Неплохо. довше з тобою все це знаходити. Вау! Ти подивися, скільки там цікавих речей. Маска кролика. Це не та маска кролика, яку ми знаходили в тій лавці старовинних речей. Змія якась. Ну, А в неї досить багато если тебе старих хотелось узнать, как мыслит раритетних Августина, речей. это твой шанс. Прям музей можна відкривати. Ура! не знаю, чего я ждала, но не этого. Нужно осмотреться. Лінда, 22:54. Угу. Дослідити реліквії, щоб Ага. дізнатися більше про Августину. Окей. Давай, дослідимо. Да, это радует. Дуже моторошний малюнок, якщо чесно. Это же музей для... Не знаю, херни какой-то. Чего-то неземного. Цікавий точно. опис кімнати. Ну, можливо, воно так і є. Эй, Хто Линда, його знає. Тут Иди прямо сюда. как на съемочной площадке. А це що? Якийсь демон. Акадський демон. Месопотамія, 23 вік до нашої ери. Статуя із Акадського царства. Клинопис якийсь. Так, там ще Стен знайшов. уже встречалось такое? Да, бывало. Такая же штука была в моем фильме «Пророчество боли». Когда они открыли склеп, помнишь? О, да, именно! Все в точности так. Ага. Только Шо? вот склепа в «Пророчестве боли» нет. О, я... Да, прости, Подколола. я немного перепутал с тем другим. Если но- так подумать, то ни в одном из моих фильмов склепов нет. Вся эта мистика и древние проклятия вообще не моя тема. Ты же и так в курсе, да? Ведь Ось ты і же не такой большой розколола фанат. його, що він не такий вже й фанат її Слушай, я- Ты ведь творчості. ни одного моего фильма не видел, правда? Я почитатель твоей славы. Ага. А вообще, что касается кино, я как-то больше Балабол. по такому. Кассовые фильмы. Клифф Барра. Мои фильмы затрагивают глубину зла в сердцах человечества. Уж прости, что они недостаточно кассовые. Теперь, когда ты раскрыл карты, рассказывай, как на самом деле пленка оказалась у тебя.
Ось ось. От дуже цікаво. Если ты правда виходить. хочешь знать, то, боюсь, я не могу выдать информацию просто так. На що він натякає? Я можу запропонувати свою дружбу. Невелике парі. Ну, давай ось так відповімо. А может, добавим изюминку? То есть, Небольшое пари. условия? Если я выиграю, ты ответишь на все вопросы. А если я? Я отдам тебе свою часть пленки. Хорошо. Опана. А це вже Договорились. неочікувано. Назад пути не будет. Господи, мы же не дети. Тепер ми повинні з тобою все зробити, Монетку? щоб парі виграти. Но я выбираю. Ну. Выбираю или расходимся. Тільки не кажіть, що я повинен зараз Ладно. вибрати Орел або ж. Выбирай. Йо-моє, Орел або ж Решка. Що мені вибрати? Давай ось так. Решка. А там? Орел? Вот, блин. Ні, ми виграли? У нас вроде был уговор. Ух, слухай, я так прям трошечки Да не о чому розказувати. хвилювався, що ми програємо. Я выиграл пленку в споре с жутко невезучим парнем. Он умер. Так что не шибко он по ней скучает. Кем он был? Некто Робби Г. Так, он представился. Роберт Грин? Может быть. Роберт? Когда мы Это познакомились, сын он был одной ногой в могиле. Сема? Бедняга. А чому він помер? Что случилось? Как я понял, у него были серьезные проблемы с папочкой. Постоянно твердил, как отец ему жизнь захерил. В общем, как-то так. Цікаво. Неочікувано, якщо чесно. Ну добре, що у нас тут ще є? Це у нас книга. Лоно страху. А що, це також якась реліквія, чи що? Так, глава 28, явище, все. Всього декілька годин назад можна було легко вернутися в поселище. Так, ось таке. Добре. Цікаво. Давай зараз подивимося ще інакше. Чому ця книга тут лежить? Книжкові видумки це світ, в якому щось там може я не встиг прочитати. Добре, а це що, натиснути кнопку? Я веду репортаж из кинотеатра «Пассат» на Техас-авеню, где мы стали свидетелями своеобразного протеста или массового... Я не знаю. На данный момент я могу сообщить лишь о нескольких нападениях на мирных граждан, а также на полицию и медицинский персонал. Мы пока не располагаем информацией о том, что послужило катализатором ситуации, но я могу подтвердить, что все началось в самом кинотеатре. Как сообщалось, один из сотрудников был затоптан насмерть во время Ого. показа «Смертельного завода». А отсюда я вижу значительный ущерб. Так, Полиция в слухи о настоящее тому, время що делает всё смертельний возможное, завод, чтобы це. сдержать Ну я толпу. так розумію, що так. Це сам сталося саме через те, що люди подивилися це кіно. Штурмуя офицеров со всех сторон. Ух ти ж йо. Взрыв! Это был взрыв! Я Там хтось щось підірвав. Люди дійсно почали божеволіти після перегляду цього фільму. Полиция открыла огонь на поражение. Похоже, что толпа прорвала оцепление и... Жесть. Твою мать. Ого, оце трешняк там відбувався. Не дивно, що всі ці плівки вони просто забрали, так? ЦРУшники чи хто там. Я в шоці, якщо чесно. То це у нас ще якийсь стіл. А, тут є у нас якась штука. Это... Це камера її? Ай. Нет. А як вона у неї? Невозможно. Не может быть. Зломана камера, Лінда. Супер 8. Ты должна это увидеть. А що там Меді знайшла? Что это?
Она была открыта на этой странице. Талисманы — источники огромной силы. Принимают разные формы. Часто в виде сувениров прошлых жертв. Сувениров прошлых жертв, которые могут стать защитными талисманами для своих хозяев. Что это значит? Я не знаю. Но это точно важно для Августины, раз она оставила книгу открытой. Ось. Не просто Может, так. это... Це ще що таке? А, це що, вона повернулася? Думаю, вона не дуже буде задоволена тим, що ми тут шаримося по її речах. Сем? А я... Це він? Так, окей. А, чи це не Сем? Та щось дуже схоже на Сема Гріна. Шериф Грин? Дійсно він. Я ж кажу, на нього схожий. Але що він тут робить? Може, це він був на вулиці? Це він був той, кого бачили в вікно. О, це в нас вже почалася 7 глава, і знову ми повернулися в 1980 Может, пора идти рік. за остальными? Он как будто слепо верит всему, что ему говорят. Он умный малый, но и родители могут ошибаться. Вот что ему надо зарубить себе на А, це ж маленьком вони носу. вийшли на Бонні, вулицю. Он не может вечно оставаться нюней. Бонни, А? здесь жутко холодно. Может, за остальными и домой? Холодно. Да. Есть тут у меня кое-что. Мини-грелка. Досить цікаво. Да, звісно, бо ж, напевно, краще не треба. Ось я не знаю, пити не будемо. Я не сторонник цього, Спасибо, то що но пити не не стоит будемо. пить на работе. Точно? Точно. Пити ми не будемо. А воно і не вийде. Все. Обігрівач Что-то я даже не закінчився. заметила, как задубела, пока тащилась сюда за вами. А, Я знаю меру, но мне пришлось слегка ее превысить, чтобы выдержать эти недели дома. проводить время со своей семьей не так уж и плохо. Ты просто недостаточно хорошо знакома с моей семьей. Я много тусуюсь с Хайме. Хайме... он ничего такой. Ему нужно повзрослеть. Хоть ты убеди его слинять из Сидер-Хиллз после выпускного. Например, в Нью-Йорк, да куда угодно. Лишь бы не здесь. Не уверена, что Хайме вообще хотел бы куда-то уехать. Он Нехай живет в ми вже моменте. нікуди не поїде. Так? Может, он и не думал. Ми ж з тобою не А от втекли, тебе його стоїть. вбили. Уехать? Ага. То есть... Или, может, ты тайно влюблена и поэтому хочешь пока остаться тут? Зовсім ні, а тебе. Ну, типу, тобі яка справа? Давай оце. Кажемо. А тобі що А за с чего бы діло? такие вопросики, Бонни Ривера? Слушай, вот чего нельзя отнять у этого зачуханного городишки, так это порции свежих сплетен. За что ты так не любишь Ну, Сидер плітки Хиллз? вони Ты даже символом є города усюди. была? Ах, тогда я думала, что мир начинается на Мейн-стрит, огибает весь земной шар и снова приводит на Мейн-стрит. Но переехав в Нью-Йорк, я поняла, что настоящий мир начинается на Канал-стрит, мотается туда-сюда между Авеню Си и Вест-Сайд-Хайвей и ведет на 14-ю улицу. Сидер-Хилл сюда не вписывается. М. А как там твоя группа? Я бы пришла на твое выступление. А ей хана, крышка, капут. Жалко. Розпалися? Ничего. Группы дело такое. Я просто хотела цеплять девчонок, но сделала большую глупость, замутив вместо группы с коллегой. О, Она А. прикольная, но... Как только она поняла, что я хрен знает, когда вернусь в Нью-Йорк, и она, и группа оставили меня в прошлом. Недобре, звісно. Що таке ты буває. достойна лучшего. Да, я тоже так думаю.
Наверное, стоит найти остальных. Уверена? Кріс Я десь только затягнуло, разминалась. Да, уверена. а Хайме більше немає. Ну, так-то по-доброму треба було переграти цей момент, щоб він залишився в живих, але ж ми з тобою вже граємо як граємо. Але тут багато різних гілок, можна перегравати дуже багато всього, і різних шляхів, Поскорей скажімо уже. так. Как только маму выпишут, Знайти- девчонка задаст стрекача. Так. Стрека... Ща. Добре. Молча подошел, сунул и пошел. Тут є кінографія, так? У нас десь. Не тут. Це, мабуть, коли починаєш А гру, чому там ти є вообще? кінографія, там Я можна буде уезжаю из вибрати Сильверхиллз. різний Навсегда. момент, щоб А. переграти, але ми цього робити не будемо. Понимаю. Обратно? Ну а куда еще? Есть же и другие города. Неа, такой один. Ось тут, так? Ось Чим там, займешся? дивися, знаходиться ота Тем штука. же, А что и як її всегда. забрати? Варить дичь, наводить суету. Может, Як фильмы снимать буду. А, може Вот тепер как? цей Да, пульт буде працює? кльово. Да, точно. А откуда у тебя эта камера? Ось воно. Все, ми тепер можемо забрати ще один предмет. А она не моя. Я знаю, чья она. Но откуда? Ось так. Мы купили ее в дивися. лавке древностей. Боже, якийсь А. пацюк, де криса. Небось, одна на весь город. Цікаво. Все, ми це знайшли, з тобою знайшли. Тут двері у нас не відчинялися. Ні. Ми тепер повертаємося назад. Ну це треба ось тут спуститися вниз. Бо ми ж піднімалися, так? Да? Так. Ми тут піднімалися. Тепер нам треба спуститися вниз. І ось вихід. Хвилиночку, а камера? Эй! Де залишилася Ребят! камера? Вони зараз Ви знайдуть тут? Хайме? Куда все подевались? Роберт втік кудись. А де. Це сюди виходити нам треба? Де вони знімали ту банку з рукою? О, нет. Здається, вони знайшли Хайме. Хайме? Бонни! Йо, ну його прям жорстко Мой розрубали. братик. Нет, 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 нет. Жесть, ти О, ні. подивися. Он не... Линда, он не дышит. Ну, він не дихає, ти що не бачиш, його прям навпіл розрубало, і руки, і там. Блядь, такое возможно? Как такое возможно, блядь? Надо дізнатися, що сталося. Типа, бред взагалі якийсь. Бонни, нам нужно расспросить Криса и Роберта. Я не уверена, что здесь безопасно. Вот блин! Глянь! Что? Что там? Это же похоже на то, что Фрэнк Стоун творил. С его же... Вот черт! Может, это дело рук подражателя? Надо уходить. Нет, я не брошу Хайма. А вони Бонни, думають, надо що уходить хтось сейчас же! вирішив продовжити справу Френка Стоуна? Ха-ха, а це насправді привид самого Френка, так? Ну же скач. Ух ти ж йо, він що тут зараз з'явиться? Як взагалі з ним боротися? Так, а що це знову з камерою твориться? Вона через камеру його бачить? Йо, Беги! ніфіга собі! Что? Беги, ну же! Вона бачить його через камеру, тобто ми так зможемо бачити, де він знаходиться? Але ти бачив, який він жахливий, це взагалі якийсь капець. Так, а ми побігли в цю сторону, Бонні залишилася там. О, так, це зараз буде вибір, типу, куди біг. Так, він з цієї сторони. А нам куди? Що нам, почати його знімати, щоб він зник? Так, використати, щоб почати зйомку. Ми таким чином з тобою можемо його, типу... Так, перезапускаємо. Все, я зрозумів. Ого! Ми його, типу...
А що ми зробили? Може ми його якось захопили Что это, блин, было? Надо саму валить камеру? отсюда. Так, втекти з-під навісу. А куди нам втекти з тобою? Куди бігти? Куди бігти? В яку сторону? Можливо, саме через це вона хотіла купити всі ці плівки, тому що ми почали з тобою його поглинати, типу, в цю камеру і записувати на плівку. І тепер за допомогою цієї плівки вона хоче передивитися цей фільм і його відродити. Фу, це жесть. Добре. А, я не можу піднятися. А як? Куди мені піти? Куди? Так, я ж сподіваюся, тут не буде зараз знову цього Френка Стоуна. О, генератор. Если я найду, к чему это крепится, может, смогу и отсюда выйти. Угу. Тобто нам треба знайти кабель. Ось. Ось я бачу кабель десь сюди. Ось так. Давай, повзи, повзи. Якщо нам залишили в руках камеру, це означає, що він може повернутися в будь-який момент. Головне, це вчасно його побачити. Так, біжимо сюди, сюди, сюди. Ага, це до цього підйомника воно кріпилося. Але там немає запчастин, я так розумію. Так само, як ми з тобою ремонтували Только бы перший добраться генератор. туда и на выход. Знайти спосіб увімкнути підйомну платформу. А як нам туди потрапити? Може по ящиках якось? Нам треба залізти на оцей вагон. І тоді ми зможемо потрапити ось на цей вагон, а потім туди. Так, окей. Тут не можна забратися. Не можна. Давай ось так. Може з тієї сторони десь вдасться. Ну це прям жахіття, якщо чесно. Отут уже починається моторошно мені чомусь. Коли почав з'являтися цей Френк Стоун, прям дуже страшно стало. Може тут є драбина на вагон? Залізти можу. А, чому? Я мог не облазити там, а просто так підняти, пройти навколо? Цікаво. Тут ми також знайти з тобою вихід не можемо. А як я туди піднімуся? Як? Що ми? Ну тут же ж нічого натиснути не можна. Взагалі нічого натиснути не можна. Це прям дуже цікаво. Ну що, може давай вже продовжимо в наступній серії, тому що вже і так досить багато часу пройшло. Так, у нас тут було збереження, тож ми, мабуть, на цьому поки що зупинимося з тобою, а продовження буде вже в наступній частині, тож обов'язково підписуйся, щоб його не пропустити. Ну а я з тобою не прощаюся, побачимося у наступному відео.